Ні дня без мандрівки, хіба що на дворі злива або сніг чи ожеледиться, каже колишній військовослужбовець, 57-річний Борис Козела з Нетішина, який подорожує вже 4 роки на кріслі колісному з ручними педалями. Квітня почав більш регулярно їздити. Бувало, що за тиждень я 6 разів був там в Стриганах. Бо таку погоду я вдома не можу сидіти, якщо гарна погода на вулиці. За його словами, він уже 26 років не підводиться на ноги після аварії та перелому хребта. Та це не заважає йому жити повноцінним життям і почуватися щасливим. Чоловік радить усім, хто втратив здатність ходити власними ногами, спробувати такий спосіб пересування і тренування. Каже, кращої релаксації і водночас заняття спортом для нього немає. Щодня долає на візку не менше 15 кілометрів, найбільше понад 120 за день. Це був його власний рекорд, каже Борис. 12 годин я крутив візок, цілий день я крутив, і якраз тоді проїхав 122 кілометри. Це найдовший мій маршрут, який я зміг проїхати за день. Їсти не хотілося. Тільки пив. Борис каже, останні 2 роки було не до рекордів, особливо, коли під час тривоги не працювали ліфти. Він з дружиною, також людиною з інвалідністю, живе в багатоповерхівці. Було трохи стрьомно, вікно дивися. Люди всі біжать у сховища, а ми з жінкою двох на візках сидимо, вікно наблюдаємо, як всі бігають. 2 круги я в цьому році зробив по трасі до Славути, а потім через ліси, Стригани і сюди 65 кілометрів десь виходить. Це найбільші такі цьогорічні мої дистанції. Мені в городі мало місця. Я їду десь до лісу, там інтернету нема, нічого нема. Якось більш розслаблює і від тих думок, бо багато друзів на фронті і дзвонять, і розказують, що, і це, звісно, давить. Взимку Борис не виїжджає за місто, каже, має заняття вдома. Вдома є спандери, гантелі, стараюся, щоб руки треба в тонусі держати, так як вони в мене все. А ще вивчив фотошоп та простий монтаж і тепер створює з фото і відеозйомок з подорожей колажі та ролики. У дорозі, каже, інколи траплялися курйозні та складні ситуації, але йому завжди хтось допомагає. Я і був перевертався, але наші люди то щось. Завжди встануть, допоможуть. І колеса був пробивав, коли їздив на китайських покришках. Це таке, з собою завжди маю запасні камери, підкачав і поїхав далі. Зараз Борису 57, він каже, ще зарано йому встановлювати електроколеса на свій візок. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина.